Бійці батальйону спецпризначення «Кривбас» професійно і злагоджено несуть службу, захищаючи від посягань терористів Дніпропетровщину. За три тижні у дозорі вони затримали і знешкодили 5 бандитських груп. Один з останніх випадків 3 жовтня, коли спецпризначенці зупинили 4 озброєних чоловіків, які на автомобілях намагались перетнути блокпост. З'ясувалось, що ця група під виглядом української самооборони протягом 3 місяців розбійничала та грабувала мешканців населених пунктів на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Вони, передвигаясь на 2 машинах в парі, вони, скажімо так, переміщалися від одного населеного пункту до другого, займалися розбоєм як і в частному секторі, так і в магазини, кафе. У задержаних було ізъято 2 автомата Калашникова, 150 патронів к ним. Пистолет иностранного производства 9 мм, граната F1 и запалы к ней. В настоящее время территориальным органом внутренних дел возбуждено уголовное производство. Задержанные преступники арестованы. Територія цілодобової варти батальйону «Кривбас» нині залишається тривожною. Та наші бійці готові до таких умов служби, стверджує Андрій. Не тільки по, по обстановці, навіть по лицам людей. Видно, що там вже неспокійне время, неспокійна життя у людей. Вони перепугані всі, поначалу навіть з домів не виходили. Зараз, коли наше підрозділення почало нести службу на території, відведеної для нашого підрозділення, то вже контакт налажен, люди вже більш спокійно себе чувствують.